Дитячу точку ЮНІСЕФ спільно створили у Приютівці. Знаходиться вона в одній з кімнат Цукрозаводського будинку культури. Це мультифункціональний простір, де адміністратори проводять інформаційну роботу з батьками та організовують дозвілля дітей. Центр облаштований яскравими меблями, забезпечений іграшками, книжками та дидактичними матеріалами. Створення точки стало можливим завдяки взаємодії селищної ради з представництвом міжнародної організації та обласною бібліотекою імені Чижевського. Приходить від 10 і більше, і менше, коли як. Ну, це ж діти, коли їм захочеться, вони приходять. Ми з ними робимо різні аплікації, також різні арт-терапевтичні заняття проводимо. Ліпимо, малюємо, різні також розвиваючі ігри, навчальні ігри, також там про гігієну, також у нас є ігри-вікторини різні.